Скільки триває весілля? Топ-5 критеріїв. І як на цьому зекономити? Всім привіт! Я Андрій Мельник, ведучий «Рочистих подій». І зараз ми поговоримо про те, скільки має тривати весілля, які є критерії, як це все робити. І я буду розповідати тільки свій досвід, і це є моєю особистою точкою зору. Ви з нею можете погоджуватись, можете не погоджуватись. Я нічого не маю проти. А також додивіться це відео до кінця та отримуйте обов'язково від мене маленький, але крутяцький сюрприз. Чому я взагалі підняв цю тему і чому взагалі починаю знімати відео на цю тему? Тому що все ж таки досвід показує, що наша українська ментальність, якщо на весіллі пам'ятаємо, як їли солодкий весільний торт, значить це було не весілля. Ми платимо дуже великі гроші, тому весілля до ранку має бути. За що ж ми платимо тоді, га? Насправді, навіть психологічно ми думаємо. Тобто, якщо весілля, значить, чим довше, тим краще. Чим більше, тим краще. Але у всьому має бути баланс. Які ж критерії будуть все-таки впливати на тривалість весілля, що ми з вами не просто слухали чиєїсь думки, а самі в цьому розібралися і самі прийняли для себе рішення, скільки має тривати весілля. Я думаю, що саме краще, щоб ми зараз в цьому розібрались, розглянули критерії, які впливають на тривалість весілля, і ви особисто зрозумієте та приймете для себе рішення, скільки має тривати весілля. Перший, самий важливий критерій – це виснаження гостей. Я знаю по собі, коли я приїжджаю на весілля, я не можу добути до кінця весілля. Мені важко. Мені важко там з 4-ї години до 1-ї ночі. І тому я на весіллі, наприклад, люблю там до 9-ї, до 10-ї години побути. Все, далі я просто хочу додому лягти і відпочити. Чесно. В Україні по законодавству люди працюють 8 годин. Тобто 8-годинний робочий день. Ви коли 8 годин на роботі висите, вам не важко? Так само згадайте, коли ви були студентами, ви приходили на пару там на 9-ту годину, і до 3-ї години ви вже були виснажені. Тобто навіть 6 годин для вас було важко витримати. Як це відбувається на весіллі? Гості поступово після 9-ї години один за одним просто кажуть до побачення, жмуть руку і йду додому. І поступово всі їдуть. Якщо ви плануєте робити весілля до 4-ї ранку, зі 100 гостей з вами залишиться приблизно 15-20 гостей самих таких крепких, що взагалі змогли достояти до того моменту. Також не забувайте про прості елементарні фактори. Можливо, в когось завтра буде робота, можливо, в когось маленькі діти, тому вважайте на це. Другий важливий критерій – як ви особисто хочете запам'ятати своє весілля. Особистість, вона запам'ятовує саме кінець весілля. Якщо ви весілля закінчите приблизно 10, 11, 12, ви запам'ятаєте, як гарно, всі будуть ще веселі, позитивні і класно. Якщо ви весілля закінчите о 4, саме так у вашій голові і запам'ятається це весілля. Чи 4-та ночі, коли вже всі гості ходять як зомбі, чи ще 10-та, 11-та, коли вони в реальності ще свіжі, гарні, милі. Третій критерій – коли закривається ресторан. Повірте, це важливе питання, і багато хто просто забуває його запитати. І потім в кінці весілля вже є моменти, що молодята там, а ми думали, що буде весілля, там ресторан працює до 12-ї, а насправді жилий будинок над ними, і ресторан працює тільки 11-ї, і це вже має бути повний фініш. Тому в ресторані уточнюйте, коли починати традиційну частину, коли має бути повне завершення весілля, і від цього критерія також відштовхуйтесь. Четвертий критерій – виснаження наречених. Друзі, ви навіть не уявляєте собі, якщо ви на своє весілля прокинетесь о 6-й ранку, то до 6-ї вечора, тільки коли весілля вже якби почнеться, ви вже будете ніякі. Ви емоційно і морально просто будете... Я коли запитую молодят, що з вами, вас все добре? Вони, ні, ми просто нічого не хочемо, не можемо, не лізьте до нас. Да, зрозумійте правильно, 12 годин на ногах. І це тільки о 6 годині вечора. А що буде о 12 ночі, ви взагалі нічого не захочете. До вас буде хтось підходити, щось вам говорити, ви все будете бачити як в тумані, як зомбі. Просто через те, що ваш організм повністю виснажений. П'ятий критерій – це пора року. Якщо це літо, весілля можна починати трішки пізніше, да, і закінчувати там 11-12. Якщо це зима, можна весілля починати раніше, і раніше його завершувати. Це все пов'язано з тим, що просто сонце бистріше заходить і бистріше темніє. Як зекономити на тривалості весілля? Дивіться, тут не факт, щоб зекономити, а факт, щоб зробити набагато гарніше, крутіше. По видачі страв, наприклад, за другим відділенням, коли гості сидять там 1,5-2 години за столом, і ви запланували по видачі 4 гарячих страви, то друге відділення столу можна скоротити до години, до 45 хвилин, до години часу, і видати не 4, а всього лише 2, але крутих
класних, з крутою подачею страви, які набагато більше задоволення принесуть вашим гостям. Зважаючи на усі попередні критерії, я рекомендую робити весілля тривалістю від 5 до 7 годин, в середньому 6 годин. Тобто, якщо ви запрошуєте гостей на 4 годину, о 5 ви сядете за святковий стіл. І в 11 може бути повний загальний фініш весілля. Я нагадую, це моя особиста думка. Ви можете з нею погоджуватись, а можете не погоджуватись. А також, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я вам обіцяв сюрприз. Тому, якщо ви готуєтесь до свята, або до весілля, до ювілею, до дня народження, внизу є мій номер телефона, і ви отримаєте безкоштовну консультацію від мене. Телефонуйте або пишіть на Viber, на WhatsApp, кодове слово «весілля», і ви отримаєте безкоштовну консультацію від мене. А зараз важливо, пишіть в коментарях, скільки тривало весілля, на якому ви були останній раз? Пишіть, скільки воно тривало, що вам сподобалось чи не сподобалось. Ставимо лайки, підписуємось на канал, якщо ви перший раз на моєму каналі. Дякую вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей!